Два сорти винограду з цих закарпатських виноградників знадобилося для виготовлення 10 тисяч пляшок авторського вина Олега Скрипки. Всього використали по 7 тонн кожного сорту. Піно Нуар – таку назву має сорт винограду. Виготовлять із нього два сухі вина – біле та рожеве. Ідея виникла, за словами Олега Скрипки, після подорожей та проживання у Франції. Закарпатський виноград чоловік обрав через умови його вирощування. Не міг для себе зрозуміти відмінність і виявилося, що в Закарпатті такі умови, що виноград не треба поливати. Коли не поливається виноград, в нього сильніше коріння, і він більше з землі набирає поживних речовин. Ці поживні речовини вони впливають на смак, на м'якість смаку вина. Воно не є таким жорстким. Виноград збирали вручну. За якістю кожного грона співак слідкував особисто, каже винороб Анатолій Полосков. Зараз напій дозріває. Вино на наступній тижні буде фільтруватися і после фильтрации оно будет отдыхать и готовиться к розливу. То есть, в принципе, мы планируем первый розлив этого вина сделать до конца октября. Это такой достаточно мощный импульс и достаточно серьезный шаг в направлении популяризации нашего виноградарства и нашего закарпатского виноделия, потому что для нас это звучит странно, но на самом деле даже наши соседи вот в Тернопольской области, многие молодые люди не знают о том, что в Закарпатье растет виноград і роблять вино. Авторське вино Олега Скрипки називатиметься «Країна мрій». Презентує готовий напій із закарпатського винограду співак-винороб наступного місяця в Києві.